Перший сніг. Уривок із повісті. Щоденник Славка Хоробрика або пригоди хлопчика-міліціонера. Оксана Радушинська. Ура! Цієї ночі нарешті випав сніг. Усе довкола стало таким білосвятковим, наче в казці. Тротуари і клумби вкрилися пухкою ковдрою снігу. Запарковані автомашини понатягували на себе увісні білі шапки. Дахи сусідських осель ніби припорошилися цукровою пудрою. І навіть гілки чорних, безлистих дерев зробилися веселішими. Іти таким ранком до школи – саме задоволення. Здається, що от-от з-за повороту чи з подвір'я вигулькне карета зі сніговою королевою. Чи може пухнасті сніжинки, що рясно облітають із дерев, зненацька обернуться чарівними жарптицями та перенесуть до своєї казки. Ото вже дивовижі подарував нам перший сніг. Тільки встигай дивуватися. Ой, а це що таке? Ідучи до школи, діти вже зробили на своєму шляху справжнісіньку ковзанку, втоптали і вислизькали ногами мало не до блиску. Розганяєшся і гайда з горбочка. Тільки вітер в обличчя. Ну як тут втриматися і не з'їхати хоч би один єдиний раз? Отож дітлахи одне за одним знову та знову розганялися і шух. Щохвилини підходили нові школярики, які, побачивши ковзанку, вмить забували про школу. Ніхто навіть не звернув уваги, що ковзанка вже зробилася така довга, що майже дісталася до бордюру, за яким проїжджа частина дороги. Діти здійняли радісний галас, реготали, коли хтось неповороткий гепався, а поряд небезпечно шумувала траса. Славко Хоробрик і собі з розбігу весело скочив на ковзанку, але одразу ж з'їхав у бік, як тільки зрозумів, чим може обернутися ця зимова розвага. «Чого ти?» «Давай ще раз», – підбадьорили його діти. «Ні, не буду і вам не раджу», – серйозно відповів хлопчик. «Чого це?» – здивувалися розпашілі шибайголови. «Погляньте, дорога зовсім близько», – показав Славко рукою на безперервний рух автомашин. «То й що?» – не зрозуміли його діти. «Машини на дорозі, а ми на узбіччі. Ніякої небезпеки немає». «Ще й яка небезпека?» – твердо стояв на своєму хлопчик. Ковзанка дісталася вже мало не до дороги, а раптом хтось перечепиться об бордюр і полетить на дорогу прямісінько під колеса машин. «Хіба водій тоді не загальмує?» – не дуже впевнено запитала дівчинка у жовтій шапочці, схожій на кульбабу. «Адже він бачить, що ми тут бавимося». Насправді вона перелякалася не на жарт, і їй уже геть перехотілося ковзатися. «Водій може й побачить, але зупинитися не зможе», – пояснив Сашко. «Чому?» – дівчинка зблідла від переляку. Усі діти, які дотепер пустували, верещали і реготали, враз притихли і уважно почали слухати Славка Хоробрика. «Походіть ногами по ковзанці», – сказав він. Гурт дітлахів узявся слухняно виконувати Славків наказ. «Бачите, як слизько? А машині на дорозі ще слизькіше, бо вона мчить на швидкості. Коли водій гальмує, машина не може відразу зупинитися», – пояснив Славко. «Та ще й починає дивно крутитися», – додав Славків однокласник. «Так це ж небезпечно», – зрозуміла враз дівчинка-кульбабка. «І нерозумно», – додав Славко. «Кому кортить потрапити під колеса машини і замість бавитися в сніжки, пролежати місяць чи два в лікарні?
«Нікому, нікому!» – запевнили діти. «Тоді гайда на уроки!» – нагадав Славко гулякам, куди вони мають поспішати. «На шкільному подвір'ї влаштуємо змагання у сніжки», – запропонував уже на ходу. «На великій перерві!» – підхопили пропозицію школярі. На великій перерві шкільне подвір'я перетворилося на справжнісіньке снігове побоїще. Щоправда, ніхто нікого не бив і не ображав, а всі на всіх кидали снігом, легким і пухнастим. Навіть пані директорка школи вийшла на ганок і не втрималася, сама стала грати у сніжки зі своїми розумними та обачними учнями й ученицями.